Романе Михайловичу, вітаємо вашу команду з перемогою після поразки з Тростянцем. Сьогоднішня перемога однозначно стане такою солодкою цукеркою у вас взагалі в атмосфері в команді. Ваш коментар по сьогоднішній грі? Однозначно, гра була цікавою, важкою, особливо кінцівка видалась. Видно, не вистачає нам досвіду, щоб такі ігри, навіть при рахунку 2-0, більш перевести в спокійне русло, десь більше поконтролювати м'яч. Хлопці більше і грають на емоціях. І це призводить до того, що команда, яка досвідчена, бере під свій контроль, нагнітає, і от воно таке видалось. Але окрім того, що ми їх вчимо грати в футбол, ну і такі ігри, вони якраз виховують характер, коли через не можу треба, коли важко треба. Ну, звичайно, ми хочемо, щоб вони більше грали в футбол. Ну, але знову ж таки, ми розуміємо, що ми граємо не проти якогось там суперника, який однолітки, це старші, грають хлопці, які досвідчені. Тому гра принесла позитивні емоції, люба перемога приносить позитивні. Тим більше після поразки в Тростянці треба було трошки підняти дух команд. Ну, хлопці справилися з тим. Романе Михайловичу, Стрийський стадіон для вас однозначно не чужий. Ви і тренували команду U19 «Скали» і провели дуже хороші роки у складі ще тодішньої «Скали». Які емоції, які враження у вас після візиту на стадіон «Сокіл»? Ну, я би сказав, навіть не то слово не чужий, він для мене рідний. Я взагалі як футбол починав грати ще в ДЮСШ, то перший турнір, який в мене був, це був тут. І це, напевно, був рік 83-й, якщо я не помиляюсь. Потім воно склалось так, що я сюди приїхав як «Скала», «Стрий» футболіст, потім як тренер. Ну, однозначно для мене «Стрий» цей стадіон – це рідний стадіон, і сюди приїжджати завжди приємно. Тим більше приємно подивитися, що зробили такий хороший газон, стадіон привели в порядок. Навіть засіяли траву там на трибунах, так гарно виглядає. Романе Михайловичу, як оцінити «Скалу» 19-11 як команду? Наскільки важко було грати сьогодні проти «Скали»? Ну, ми завжди серйозно відносимося, готуємося до кожного суперника, розбираємо, щоб бути готовим до того. Ми знаємо, що «Скала» має в наявності хороших таких атакувальних футболістів багато, чим вона якраз і сильна, що на атаку вона досить прилично виглядає. Тому ми на тому акцентували увагу. На сильні сторони, на слабі, нас трошки здивували. Ну, не то, що здивували, ми десь очікували трошки інший склад, але по ходу все одно футболісти, які виходили, вони знали, як проти тих грати. І намагалися, ну, не завжди то, що ти знаєш, дається втілити в життя, але, по крайній мірі, хлопці намагалися то зробити. Романе Михайловичу, вітаємо щиро вашу команду з перемогою, бажаємо вам успіхів у сезоні, але ще побачимось у Львові. Дякую. Ну, можна сказати, що ми перший тайм провалили його. І, звичайно, ми задоволені, як команда зіграла другий, там просто такі пропущені голи. Ну, я не знаю, дуже великі помилки, важко зараз по гарячих слідам говорити. Ми готувалися до команди «Карпати-2», якщо чесно, це дуже хороша, молода, амбітна команда, яка пройшла хороші збори з хорошим підбором молодих гравців, плюс тренерський склад. Я їм тільки бажаю успіху в майбутньому, я думаю, що у них все вийде, і більшість з них допоможе «Карпатам». Що стосується нашої команди, провальний перший тайм, другий тайм, вроді, здорово вийшли, зібрались, почали використовувати більші фланги, почали масштабніше використовувати передачі на вбігання, десь багато що вийшло, багато що не вийшло. Кінцівка 15 хвилин вже пішов брак простих передачах, де треба було зробити два дотики, ми працювали в дотик і так далі. Тобто дуже багато помилок наробили, ще раз повторюсь, це все було в першому таймі. Другий тайм можна записати в активному. Але, Васильовичу, вдруге з'являється Сергій Лєбедєв у стартовому складі команди. Довіра сьогодні оправдалась, він забив свій дебютний гол. Як оцінити сьогодні дії Сергія у поєдинку? Ну, Сергій молодець, Сергій хороший футболіст, ми знали це, ми його брали. Трошки треба підтягнути фізичні кондиції його, але ми бачимо, що футболіст досить перспективний, з хорошою головою, з хорошим розумінням гри, тобто він буде прогресувати і буде набирати, і молодець, треба віддати належне, він без такої ще фізичної підготовки витримав 90 хвилин. В принципі, ми його ігрою сьогодні задоволені. Однозначно, попереду нас чекає ще насичений сезон, багато поєдинків і все ще попереду. З нами був нас тренер «Скали» 19-11 Михайло Басараб. На зв'язку Олександр Федько, автор одного із двох забитих голів в сьогоднішньому поєдинку зі сторони «Карпат-2». Кращий бомбардир, п'ятий гол у сезоні. Твій коментар по сьогоднішній грі. Ну, сьогодні грали добре, ну, набагато краще, ніж «Скала». Останні 15 хвилин трохи вже відбивались.
Так, то грали краще. Ми заслужили на перемогу. Чи задоволений ти дією своїх партнерів по команді? Сьогодні був дуже активний, багато було фолів, власне, на тобі. Чи готувався до цього? Звісно, задоволений. Трохи судій не добре. Так, то все нормально. Ну, здорово. Вітаємо тебе, ти один з кращих бомбардирів. Які відчуття зараз, коли ти розумієш, що можеш цьогоріч поборотися за Золоту Буцу другої ліги? Чудово все. Які може бути? Забиваю, є моменти, забиваю. Ну, стараюсь забивати. Вітаємо тебе, бажаємо тобі успіхів і всього найкращого. Дякую. Сергію, вітаємо тебе з забитим дебютним голом за нашу команду. Звичайно, сьогодні прикра поразка, але без поразок однозначно не буває перемог. Твій коментар по сьогоднішній грі? Ну, взагалі, перший тайм не дуже вдавався. Треба було агресивніше грати в першому таймі, накривати. В другому таймі чуть-чуть виправили помилки, грали агресивніше і, я думаю, другий тайм був краще набагато. Ну, без поразок перемог не буває. Так. Як оціниш сьогоднішні свої особисто дії? Чи задоволений ти сьогодні ним? До речі, дуже багато, от, власне, хто дивився трансляцію, вважає, що ти один із кращих гравців на полі сьогодні у складі обох команд. Як оціниш сьогоднішні свої дії? Ну, я тільки набираю форму і хочу далі показувати ще кращий футбол. І головне, щоб перемагала команда. Сергій, це твоє перше інтерв'ю у складі «Скали 19-11» і традиційно декілька слів для наших вболівальників. Дякую велике вболівальникам. Дуже приємно грати на цьому стадіоні і при таких вболівальниках. Ну, дуже дякую. Приходьте, вболівайте, ми будемо перемагати. З нами був Сергій Лєбєдєв, гравець «Скали 19-11».